Фетхуллаха Гюлена можуть віддати Туреччині. За словами глави МЗС країни Мевлю та Чавушоглу, на саміті Великої Двадцятки у Буенес-Айресі Дональд Трамп запевнив президента Ердогана, що Білий Дім працює над цим питанням. Нагадаю, мусульманський проповідник та колишній соратник Ердогана Гюлен нині живе у США. На батьківщині його звинувачують в організації військового перевороту 2016 року та вимагають екстрадиції зі Сполучених Штатів. Сам Гюлен усі звинувачення відкидає.